вирішити так, як треба народ, як треба Європа. Ну, вже вже відправити його на лічення, хай лічиться, виздоравлює, а потім вже рішає свої політичні питання. Тому що вже скільки це років це крутиться, здвігу нема. Так що треба рішатися питання, як треба народ і Європа, так сказати. Бо... Тому що ж... Тимошенко для мене однозначно треба її відпустити, нічого до неї не мати. Просто вона вільна людина, за що вона сидить, не зовсім зрозуміло. Я вважаю, що найкращий варіант – це про неї забути. Занадто багато про це розмов. Вступ в Євросоюз, безумовно, це є пріоритетом. Глобальний, тому що це на майбутнє покоління приймається рішення, і це буде визначена доля і шлях життя наших дітей, внуків і правнуків. Питання Тимошенка, я думаю, що я вирішую це дуже просто. Як президент наш посадив його, її, так би він її визволив. Достатньо одного слова, я сказав, звільніть. Так я сказав, посадіть. Якби ви мені сказали заблаговременно, сказали, що вопрос буде касатися. Якщо ви б мені заздалегідь сказали, що це стосовно політики, я напевне би не стала відповідати. Я в політиці, я не цікавлюсь, навіть не знаю, що вам відповісти. Нам би влади взагалі поміняти. Я не за Тимошенко. Не думаю, що вона для нас, нашої країни, дуже корисна. Так само, як і партія регіонів. Я не думаю, що вона нам сильно полезна нашій країні, так же, як і партія регіонів. Вона невиновна, її треба відпустити. Це моє мнення. Так що крадуть всі, в тому числі Янукович і його команда. Так що просто це може призвести, якщо буде зміна власті, то буде, опять же, вони будуть тікати за границю, хто куди не попадя.